Парад бійців АТО та тисячі українців у козацькій столиці Чигирині. Так, вихідними Україна вшанувала героїв-захисників Холодноярської республіки. Благословити бійців на боротьбу за волю України приїхав патріарх Філарет. Як усе відбувалося, бачила Ірина Васюра. На площі перед бастіоном Дорошенка чорні запорожці б'ють у тумбаси. Тисячі людей завмерли в очікуванні героїв сучасності – бійців АТО. До Чигирина приїздили родинами, хто з квітами, хто із подарунками для вояків. Діти зі школ, з міста Сміла намалювали малюночки, 7-й клас, бійцям АТО. Взагалі це наша історія, якби це пам'ять, ми маємо пам'ятати, тому ми знаходимося тут. Понад півтисячі бійців АТО під оплески заповнюють бастіон. Серед них і Олексій Миргородський, який був поранений на передовій і просто із госпіталя приїхав до Чигирина. Такі місця вони надихають і, власне, спонукають робити те, що сьогодні роблять і робили там рік тому, півроку тому дуже багато українців, а саме залишити роботу, залишити родину і перетворитись із підприємців, із лікарів, вчителів, там, трактористів, комбайнерів на вояків, які змушені боронити свою країну, свій народ. Цього дня благословити сучасних героїв на боротьбу за волю України приїхав патріарх Філарет. Він прочитав молебень за Україну та освятив бойові прапори батальйонів. Українська церква зобов'язана підтримувати своїх бійців і не лише словом, а й ділом, адже священники в часи усіх випробувань були і будуть з народом, наголосив Філарет. Наша церква, Київський патріархат, не говорить тільки, а діє. Вона посилає своїх священників туди, вона посилає допомогу, вона дбає про те, щоб наші воїни мали зброю. Ми повторюємо постійно, з нами Бог і з нами перемога. Керівників батальйонів цього дня було нагороджено орденом «Холодний Яр». Після урочистостей під керівництвом воїна УПА бійці присягнули на вірність України. Вірою і правдою служити українському народові. Служити українському народові. Знати свою історію та шанувати пам'ять козаків, які боролися за українську незалежність, нині як ніколи важливо, наголошують гості урочистостей, адже сучасні бійці мають ті ж ідеали. За покликанням серця, за єдиними переконаннями, пішов на фронт воювати в один з добровольчих батальйонів Збройних сил України. Не раз приходилось і на бойових позиціях казати, що ми все ж таки націоналісти, ми прийшли не за гроші, ми прийшли там не за ордени, не за медальки, а прийшли воювати і захищати власну батьківщину. Святкування цього дня продовжилося на міському стадіоні. Півсотні школярів Черкащини на згадку отримали книгу Василя Шкляра «Чорний ворон». Окрім цього, тут діяв книжковий фестиваль, ярмарок виробів народних майстрів. Дійством усі залишилися задоволені. Тут зміцнюється український дух, тут зміцнюється українська армія, тут зміцнюється своя впевненість в перемозі на всіх фронтах, на шляху до розбудови нашої країни і збереження української незалежності. Патріотичні почуття, любов до батьківщини змусили взяти в руки зброю тисячі українців, і аби їхній подвиг не забули наступні покоління, нині варто виховувати шану до пращурів, переконані сучасні герої України. Це важливо, тому що люди повинні пам'ятати. Тобто, я вважаю, що чоловік жив, поки в ньому пам'ятають. Поки ми пам'ятаємо тих, хто боролся тоді, також будуть пам'ятати нас, тих, хто боролся зараз, борються зараз. Чим більше ми їх пам'ятаємо, тим більше вони живуть в наших серцях, тим більше вони живуть в пам'яті людей. Ірина Васюра, Вячеслав Ромадан, Черкаська служба новин.